У нас є втрати за минулу добу від нашого генштабу, і можемо їх оглянути, скільки вдалося ліквідувати тих же автомобілів, бронетехніки, танків і живої сили ворога станом на цей момент, на ранок 28 березня. Отож, генштаб повідомляє про те, що за минулу добу було знешкоджено, знищено 570 представників окупантів і загалом 171 730 їх в статистиці. 7 танків вдалося знищити за минулу добу. 13 броньованих машин, бойових броньованих машин, БМП, БТРів та інших, 15 артилерійських систем, 2 системи РСЗВ, дуже солідний показник, бачимо, б'ють, вибивають артилерію ворога наші артилеристи, наші військові. Літаків, гелікоптерів кількість не змінилася, там майже 300 гелікоптерів і більше як 300 літаків у статистиці, 9 одиниць автомобільної техніки, 2 одиниці спеціальної техніки, ракети не збивали за цю добу, але збили майже 20 БПЛА, більшість це шахеди, знешкоджені 14, і є ще розвідувальні дрони, гранат та інші, може і ланцети є, тут вже без уточнень наразі на цю хвилину. Отож, бачимо, така статистика російських втрат.